I met you in the summer. So my heart beats sound. Я радий вас всіх вітати на двох фестивалях. Олевська Республіка, Всеукраїнський фестиваль та Стежками Бульбиборовця. Тож я вам всім бажаю гарно відпочити, отримати позитивні емоції і отримати гарний досвід перебування на природі. Молоді хлопці та дівчата, тільки від вас. Тільки від вас залежить майбутнє нашої держави. Кохайте Україну, кохайте рідний край, кохайте Житомирщину, Полісся і Олевськ. Кохайте кожен куточок. Тільки ви є запорука нашої справжньої незалежності. Коротенько, можливо, кілька слів про групу «Тартак», щоб ви розуміли, з ким маєте справу. Гурт «Тартак» – це колектив, який було створено в місті Луцьку. Це моє рідне місто, я там прожив на момент створення «Тартака» 24 роки. Вже не дуже юний був хлопець. І спало мені на думку створити такий колектив, щоб поїхати на фестиваль, який називається «Червона рута». Зараз цей фестиваль теж існує, але на той момент це був, мабуть, для мене найважливіший фестиваль в моєму житті. Він відкрив для мене українську музику, він допоміг мені зрозуміти, що я українець. Читаєш рецепт, мені вже приємно відчувати себе ідіотом. Тут або крайні ліві, або псевдопатріоти. І кого слухати, всі ж йдуть за слухами. Ще царя нема давно, ми лишились слугами. Даремно ти не віриш, що це майбутнє за нами. Крилами телека ще здатні розбудити цунами. А ну замовкніть усі, і хай говорять тільки діти усієї землі. Бо здається, лиш вони відверто проти фальші. І їм не начхати на те, що буде далі. І цей день настане, вся земля повстане. Серед тисячі безглуздих ідей, слухай голос дітей. Наш світ не зупинить.